Летичівська районна організація ветеранів України відзначила 30-річний ювілей. З нагоди свята її члени зібралися на урочистості та концерт. Приймали вітання від представників влади та спонсорів. Багато років поспіль допомогу ветеранам надає народний депутат України, лідер партії «Відродження» Віктор Бондар. Нещодавній дарунок – чудові вишиванки для учасників хору «Стежина». Ой, заціла! Материнське здоров'я і по-материнськи люблю його. Скажете йому так. І великий уклін. Всього вам всім доброго. Хай вас береже Господь. Ой. Мені так само дуже радісно на душі, що пройшло це свято така на піднесеному уровні. І любимо всі Бондарями. Він нам стільки добре зробив. Дуже багато добре зробив. Так нас гарно вдів. І хай йому Бог дає здоров'я. Ветеранську організацію створили у лютому 1987 року. З того моменту цілі її роботи залишилися незмінними. Це допомога та піклування про ветеранів війни і праці, збереження історії рідного краю, патріотичне виховання підростаючої молоді та організація дозвілля для людей старшого віку. Від них йде настільки доброзичливі, настільки багато доброзичливості і віри, якої, що нам, молодшим, треба в них повчитися цьому всьому. Я сьогодні надзвичайно рада тому, що їх на даний час ще стільки багато, і вони настільки життєрадісні і настільки, що горять життям. Надзвичайно приємно, що партія «Відродження» на чолі з лідером, з Віктором Бондарем, розуміють те, що цих людей треба берегти, треба допомагати всіляко, підтримувати. І насамперед треба розуміти їхні проблеми, намагатися їх вирішити, що й робить зараз в повною мірою Віктор Васильович. Тому що, як сьогодні не раз прозвучало на нашому святі, це є золотий фонд нашої країни. Наразі організація об'єднує 9 тисяч ветеранів Летичівського району. Це ветерани праці, діти війни. 29 членів організації пройшли через страшне горнило Другої світової війни. Користуючись нагодою під час урочистостей, голова району відзначила їх подвиг та вручила від імені президента України Петра Порошенка медалі 70-річчя визволення України від нацизму. Ці люди, які сивочолі, але молоді душею, надихають нас і зобов'язують нас створити мирне сьогодення для того, щоб вони відчували дійсно ту повагу, на яку вони заслужили своїм життям, своєю трудовою працею і своїм досвідом. Тому багато зусиль треба до цього нам ще докладати і попіклуватися про їхній захист. Попри поважний вік, ветерани сповнені життєвої енергії та наснаги. Вони мають чітку життєву позицію, піклуються про немічних, організовують зустрічі з дітьми. Випустили книгу «Жертви фашизму», у якій зібрали дані про загиблих району та місця їх поховання. Саме головне те, що ці люди, заслужені люди, які все життя віддали праці в розбудові України, наших територій, сьогодні мають куди звернутися, мають де побути, поспілкуватися, мають і бачать, хто про них турбується, їм надає можливість теж приймати участь у всіх сферах діяльності на сьогоднішній день життя нашого району. Вже 10-й рік організацію очолює енергійна Галина Чекерда. Натхненниця багатьох заходів, каже, без цієї громадської роботи уже не уявляє свого життя. Відчуваю радість від того, що ми зуміли сьогодні цю радість передати літнім людям. Вони послухали гарні вітання, вони отримали подарунки, а саме головне, вони відчули, що про них сьогодні згадали. І спасибі фонду відродження та громадській організації, яка зуміла так гарно нарядити наших аматорів народних, теж літніх людей, такі гарні костюми. Спасибі всім благодійникам, що нас не забувають.
увага, турбота та піклування – це те, чого наразі очікують люди старшого покоління. Вони боронили мир, важкою працею відбудовували країну, докладали максимум зусиль, аби у дітей та онуків було краще майбутнє. Тож ми зобов'язані оточити підтримкою та любов'ю ветеранів, переконаний помічник народного депутата України Віталій Іваневич. Сьогодні була урочиста подія, яка відбулася в Летичівському районі, це 30-річчя ветеранської організації. В свою чергу було досить приємно від імені народного депутата Бондаря Віктора Васильовича привітати шановних дорогих ветеранів з такою подією, низько вклонитися їм за їхні трудові шляхи. За сприяння Віктора Бондаря, з нагоди 30-річчя ветеранської організації влаштували святковий обід. Лідер партії «Відродження» і надалі підтримуватиме ветеранів в усіх їх починаннях. Адже впевнений, що лише нація, яка береже своє коріння, може вирости високим гіллям нових поколінь.